Житель Деражні Василь Грель приніс картоплю до місцевого волонтерського центру. Чоловік розповідає, зараз збирають продукти для жителів звільненої Херсонщини. Тут також організовують допомогу українським військовим з початку повномасштабної війни. Чим можемо? Ми там на фронті не можемо приймати участь, бо люди не призивного віку вже. Чим можемо, тим стараємось допомогти тим нашим хлопцям, які на фронті, які б'ються, які відстоюють нашу незалежність. Їм там важко, тому нам тут легше. Принесла домашню консервацію й місцева жителька Ольга Мазур. Жінка вже на пенсії, каже, допомагає продуктами харчування. Помідори, огірки такі. Тушонка була, яєчка. 200 мішків картоплі, консервацію, крупи та миючі засоби вже зібрали для жителів деокупованих територій, розповідає волонтерка Надія Березюк. Зробили це протягом 4 днів. Жінка каже, якогось списку потреб немає. Люди приносять, хто що може. Тут макарони, тут є теж продукти, тут є крупи, різні крупи, оп'ять макарони. Оп'ять навіть сушня, олія, помідори, закрутки, капуста квашена, огірки квашені, помідори квашені, буряки свіжі, столові, картопля, морква, все. Все, що тільки росте на городі. Цю допомогу, каже Надія Березюк, люди привозили також із сіл громади. Божиківці, Гатна, Літки, Новосілка, Копачівка. Всі села, які тільки в нас є, кожне село, Кальнє, багато сіл, вони теж та саме, Пилипише привозять. Місцевий житель Віталій Муляр волонтерить разом із дружиною. Теж допомагаємо загружати автомобіль, розгружати. Що є вдома, все приносили. Жінка допомагала теж, то сітки плела. Хватить цілий пол на кормити. До супчику. Більше городини садив цьогоріч, щоб допомагати фронту та вимушеним переселенцям Василь Сафроняк. Раз в 2 неділі мішок картофель, тушонки, яблук передаю. Ну, все, що вони від чого не відказуються. Надія Березюк каже, волонтерський центр працює щодня. Волонтерити будуть до перемоги України над ворогом. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.